На календарі 14 травня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині 18 хвилин, захід о 20 годині 18 хвилин. Тривалість дня – 14 годин 59 хвилин. Місяць у Скорпіоні. Йде 15-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають. Тамара, Марк, Ярема, Макар. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 14 травня – Веремія Запрягальника. Йому належить книга пророцтв і книга плачу. За повір'ями, цього дня Веремій запрягає на небі свою колісницю і засіває хліб. Колись говорили, що на Яремин день і лінивий виходить в поле. Господар, який сіяв у цей день, не позичав ні грошей, ні зерна, ні шматка хліба, бо не вродить гарний хліб. А зараз якою буде погода 14 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області ранок очікується ясний, а в день та ввечері небо буде ховатися за хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен скінчитися. Вітер південний 3,6 метри за секунду, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%. У Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 17 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 18-20 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 15 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 17-23 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 32 градуси тепла була зафіксована у 1985 році, а мінімальна – 2,5 градуси морозу у 1980 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 14 травня? Овни. Критичний день. Жінкам-овнам слід обачніше поставитися до нового захоплення. Не виключено, що вам доведеться згорати від сорому. Тельці. Улюблене заняття принесе вам позитивні емоції. День проходить під знаком мудрості, досягнення поставлених цілей. Проте в другій половині дня дадуть знати про себе накопичені справи. Вірогідно, неприємна звістка або домашні клопоти, які зажадають рішучих дій. Близнюки. День сприятливий для фізичних навантажень, занять спортом, тривалих прогулянок. Спілкування з друзями, колективне проведення часу дозволять вам проявити свої таланти, принесуть позитивні емоції. Проте в другій половині дня вірогідні домашні клопоти або неприємна звістка. Раки. Досить ймовірно, що ви будете захоплені улюбленим заняттям. Однак надовго забувати про поточні справи все одно не доведеться. Цього вам просто не дадуть зробити. Клопоти будуть постійно нагадувати про себе і навіть вимагати рішучих дій. Леви. Чоловікам-левам слід обачніше поставитися до нового захоплення. Можливо, що ваша пасія не варта вас. Зверніть найпильнішу увагу на нерухоме майно, вірогідні крадіжка або пожежа. Діви. День сприятливий для фізичних навантажень, занять спортом, подорожей. У другій половині дня вас чекає деякий занепад сил. А ось обстановка в сім'ї нормалізується, однак неприємний осад збережеться ще на деякий час. Терези. Несприятливий день в усіх відношеннях. Домашні клопоти, дрібні сварки або неприємна звістка зажадають від вас рішучих дій і максимум зусиль. В результаті можливо погіршення матеріального становища та самопочуття. Скорпіони. День сприятливий для очищення, звільнення від шкідливих звичок, уподобань. Постарайтеся сьогодні не вдаватися до допомоги ліків, використовуючи для боротьби з хворобами резервні сили організму та поради народних цілителів. Стрільці. Сприятливе розташування зірок дозволить вам проявити свої здібності на різних теренах. Зростає удачливість, комунікабельність, швидкість реакції. Сьогодні ви зможете з неймовірною легкістю вирішити всі виникаючі питання. Козероги. Небезпечний день. Необхідні відповідальність за свої вчинки, стриманість. Уникайте гучних застіль і висоти. Існує ймовірність серйозної травми або хвороби. Водолії. Напружений день. Проходить під знаком захисту моральних принципів та внутрішньої свободи. Доля готує вам чергові неприємні сюрпризи. Ймовірна психологічна та матеріальна залежність. Риби.
Сьогодні вас чекає небезпечний день, вірогідні провокації та агресія з боку недоброзичливців. Рекомендується сконцентрувати сили для захисту та відмовитися від ризикованих підприємств, далеких поїздок, прийняття важливих рішень. Навіть дрібні сутички з коханими сьогодні можуть призвести до дуже великої сварки. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!